Утім, чіткий міністерський графік порушили протестувальниками. Зранку біля Кабміну лунали гасла «Стоп збільшеним тарифам». І посадовцям навіть довелося зачекати початку засідання, адже активісти викликали прем'єра на розмову. Чим все завершилося, розкажуть наші кореспонденти. Зранку під стінами Кабінету міністрів зібралися близько тисячі активістів. Приїхали з різних регіонів України. Переважна більшість – пенсіонери та бюджетники. Головна вимога – знизити тарифи на газ для населення. Високі тарифи, щоб були нижчі. Добре, що субсидії дали. Наша головна мета – зниження тарифів на газ для населення. Де вимирання населення. Населення не має за що жити, не має грошей. Мізерні пенсії. Тернопільщина приїхала делегацією, щоб зобов'язати уряд знижити ціни, не піднімати ціни на газ. Є свій газ в державі. Долучилися до акції нардепи. Серед них Олег Ляшко. Лідер радикальної партії вважає, підвищення ціни на газ призведе до зубожіння українців. Підвищення цін на газ тягне за собою підвищення цін на все на світі. На проїзд, на харчування, обезцінення зарплат, обезцінення пенсій і так копійчаних заощаджень українців. Тому я пропоную, щоб ми сьогодні прийняли резолюцію, де виставимо чіткі вимоги до влади. Зустріч з мітингарями влаштував особисто Володимир Гройсман. Активісти передали прем'єру свою резолюцію. Вимоги очільник уряду вислухав та вкотре наголосив. Підвищення ціни на газ – вимога Міжнародного валютного фонду. Інакше б на країну чекав дефолт. Я більше року працював з міжнародними партнерами, щоб зняти ті зобов'язання, які були взяті, я наголошую, в 2008 році. Це було зобов'язання держави. Його не виконати – це оголосити дефолт. Дефолт – це криза, зубожіння людей і падіння, різке падіння доходів. Тому наше завдання було єдине, я вважаю. Моє завдання було врятувати країну від дефолту. І я вважаю, що на даному етапі я це зробив. Прем'єр-міністр пообіцяв, без допомоги людей не залишать. Уряд надасть адресну компенсацію усім родинам, які цього потребують. Я розумію, що у людей є проблеми. Який механізм мені сьогодні доступний для того, щоб їх захистити? Єдиний. Це надати субсидії тим, хто їх потребує. І тому я прийняв це рішення для України, щоб не допустити серйозних проблем в економіці, знецінення доходів. Я вважаю, що іншого варіанту не було. Прем'єр наголосив, субсидії цьогоріч отримують понад 7 мільйонів домогосподарств. Лариса Зубенко, Даніїл Снісар, Олег Невідомський. Подробиці – телеканал «Інтер».